Привет, я Паша Стецюк Мелой, катаюсь на велику 10 років, катаю фрірайд на BMX, бо нема грошей на МТБ. Все. Зимою я працював в Буковелі інструктором по сноубордингу, в інший час працюю на стройці. За скільки ти BMX для фрірайду купив? 3,5 тисячі, але вклав ще десь тисячу чи дві тисячі. $150. Да. Это был профайл Мэлла из фильма «Жесть 3». Подписывайтесь на мой канал в YouTube, если хотите увидеть больше.